Ladies and gentlemen, let us invite and welcome our guest, the President of Ukraine, Volodymyr Zelensky. Please take a seat. Welcome. Шановний пане президенте, шановний прем'єр-міністр, шановна пані віце-прем'єр, шановні голова народних зборів, шановні депутати, шановні міністри, наші ваші високоповажності, шановні колеги та гості. Понад 10 років на території Європи, а особливо на території Східної Європи, йде холодна війна. Вперше в моєму поколінні, в цій європейській історії, начебто вона призакінчилася після впадіння Берлінської стіни і з розпадом Радянського Союзу при 1991 році, виявилося, що ми не були праві. Під час студенних років у нас виникла пропаганда, маніпуляції, брехня, які були спрямовані проти цінностей демократії та свободи. В кінці 90-х років в цій країні Болгарії усі ми були об'єднані довкола цих цінностей в процесі приєднання нашого до НАТО та європейської спільноти. Очевидно, ми прийняли ці цінності за наявні, як даданості, і ми якось ми залишили в осторонь, особливо після того, як ми стали повноправними членами у 2004-2007 роках. А виявилось, очевидно, що знову ми були неправі. Сьогодні знову ростуть та ж сама брехня, яку ми пам'ятаємо в кінці 20-го століття, та сама риторика, яка пов'язана з нав'язуванням страху та зненависті. Нова війна раптом студена перетворилася в гарячу війну минулого року, 22 лютого. Трапило щось неймовірне. Росія напала на суверенну державу. Вона напала свою сусідку Україну. З того часу і відтак Україна бореться, щоб гарантувати свою територіальну цілісність, щоб гарантувати свою незалежність. А всі ми є свідками абсурдних картин, які ми всі вважали уроками, гіркими уроками далекого минулого, які ніколи б ми вважали, що не повернуться. Політична розруха інфраструктури та довколишнього середовища, тисячі вбитих, сотні тисяч людей без житла залишились. Значить, знову ми були неправі, тобто ми не пройшли знову уроки минулого, якими б гіркими вони не були, але вони не повинні вести до забуття, щоб ми забували цінності, щоб ми звикли з цими цінностями і щоб ми не приймали їх як дадені. Для мене є велика честь, шановні пані і панове, що в нас на запрошення болгарського прем'єр-міністра академіка Ніколая Денкова за запрошення Ради міністрів є зараз тут присутня людина, який став символом боротьби своєї держави за самовизначення і незалежність, за можливість і право самостійно приймати рішення, від яких залежать рішення держави. Президент України Володимир Зеленський. Як ми почуємо його слова, я хочу дати слова академіку Денкову та болгарському прем'єр-міністру та пані Габріел. Пані, прошу вас до слова. Я буду максимально коротким. Шановні пані і панове, пане президент, дорогі гості,
для того, щоб було більше часу, щоб ви могли задавати свої запитання, щоб ви могли доторкнутися до серця і душі того, що приніс з собою пан Зеленський. Я почну з офіційної частини, а потім я ж кажу ще декілька слів поза протоколом. Я знаю, що з мені піари будуть сваритися зі мною, але я не можу пропустити цю можливість. Ласкаво просимо вас до Історичного національного музею. Ми не випадково запросили вас сюди серед безцінних артефактів болгарської історії. Не випадково ми знаходимося в сонячному залі, яка є основним залом, яка займає основний доказ стародавньої зв'язку з сьогоднішньої України і Болгарії. Це скарби Мара Прищепина, скарби хана Кубрата. Ми хочемо говорити серед краси не про війну, а про мир. За той стійкий та справедливий мир, до якого ми всі прагнемо. Той мир, який принесе спокій і краще життя не лише українським, українському, а й російському народу і всій Європі. Сьогодні цей мир виглядає дуже далеким і важкою метою, але я впевнений, що це реальна мета. Якщо усі ми не лише будемо вірити в це, але й будемо докладати необхідних зусиль для того, щоб досягти його. А те, що сказав я сьогодні, що сказав президент Зеленський під час нашої зустрічі в тісному форматі, що ми всі виросли в дитинстві, в школі, з словами наших відроджень «свобода або смерть». Немає більш яскравого символу, ніж цей девіз. І за те, того, за що бореться зараз Україна – «свобода або смерть». І ми сподіваємося, що Україна досягне свободи, а звідти, а відтам і прийде й мир. Болгарський міністр закордонних справ та віце-прем'єр Марія Габріел. Дякую дуже. Шановний пане президент, дозвольте мені передовсім звернутися з одним проханням до вас. Після того, як ми знову вас вітаємо від кожного з них, ласкаво просимо на болгарську землю, я вас дуже прошу, занесіть з собою додому от гарячий прийом, який кожен з присутніх у залі надсилає вам, говорячи, що це видає силу. Своє серце, яке бореться за свободу, воно буде з українським народом. Нехай ця сила цього гарячого прийому дасть натхнення серцям на краще майбутнє. Я вам дякую від всього щирого серця. А також я буду коротко говорити. Я хочу ще раз висловити свою вдячність за те, що кожен один з нас має привілегію сьогодні бути з вами. Цей день того типу днів, які пам'ятаються на все життя. Тому що вони посилають дуже сильне послання не лише для двосторонніх відносин між Болгарією і Україною, але і для Європи, і цілого світу. Про те, що завдяки вам, пане президенте, завдяки українському народу, ми сьогодні наповнюємо змістом таке красиве слово «демократичні цінності». Свобода, рівенство, повага. Те, що ви нам показали, як ви кожного дня не треба нам приймати, а треба відстоювати як право на вибір. Тому я хочу подякувати вам. Я хочу ще звернути увагу на ще один аспект. Чисто людський аспект. Ми усі знаємо, що коли є війна, найвища ціна її платять громадяни країни. І тому мені дуже хочеться, щоб ми усі не втрачати з нашого погляду людський вимір, тому що сьогодні ви, пане президент, даєте сили і натхнення кожному з нас, хто є або хоче бути частиною демократичної спільноти.
за яке демократичні цінності для не є даними, а вони відстоюються щодня. Демократичні цінності, міжнародне право, моральні устої повинні бути стожерами усіх наших зусиль, щоб Україна перемогла. І сподіваючись на ці цінності, не треба дозволяти тривалість війни нас позбавила чутливості та дотримання допомоги, надання допомоги. Я відправляю послання до солідарності, консолідації європейського, єдиного нашого європейського, євроатлантичної сім'ї, і вона повинна бути послідовно охороняти, щоб ми її охороняли і від викривлення, і обороняли щодня. Тому що я це кажу і в контексті сучасної війни. Послідовна наша підтримка суверенітету та територіальної цілісності України обумовлюється не тимчасовими думками, а від нашої стійкої демократичного морального компасу закладати ціннісні основу будь-якого суспільства, будь-якої держави. Я сьогодні вірю, пане президенте, що Болгарія на цій зустрічі кожним одним в залі надсилає це послання вам. Дякую вам від щирого серця. Для мене є честь запросити президента України, пана Володимира Зеленського. Дуже дякую. Thank you so much. We are too late. I'm very sorry. Пане прем'єр-міністр, шановна пані віце-прем'єр-міністр, шановні присутні, шановні друзі, впевнено, у нас тут дуже багато друзів, і це відчувається, і тому дозвольте мені так звертатися. Перш за все, you need some moment to have translation. You are so big our friends. I think you have to understand Ukrainian. I'm just half a day here, but I almost understood everything what Prime Minister said. Перш за все, я хочу дійсно попросити. Хочу попросити пробачення за нашу затримку, і це факт сьогодні. Усі наші розмови тут, усі наші розмови в Болгарії, такі вони дуже важливі, вони змістовні, і що часу просто не вистачає, щоб втриматись в цьому графіку. Але я сподіваюся, що наша розмова теж буде максимально змістована. Я знаю, що у вас є питання, і я з задоволенням, і ми всі з задоволенням на них відповімо. Але спочатку я хочу одразу подякувати усім в Болгарії. Хочу подякувати кожному і кожній за повагу та підтримку для наших людей. Це дуже важливо, які після початку повномасштабної війни знайшли прихисток у ваших містах, серед вас. У ваших громадах загалом більше 140 тисяч наших людей отримали захист в Болгарії за час, що минув. І я дуже вдячний за це. І ви мені аплодували, я хочу, щоб ви поаплодували собі за все, що ви зробили для наших людей. Дякую вам. Ми стараємось зробити все можливе, щоб наші люди могли якнайшвидше повернутися додому в Україну, щоб в Україні нарешті стало безпечно, і ми відчуваємо це, можливо, не у віддаленому часі, а доволі скоро перемога України, вона реальна, і вона нам дуже потрібна. Усе залежить тільки від одного фактору, а саме від кількості та потужності тієї важливої підтримки, яку ми використовуємо для оборони, передусім збройної підтримки. Але
також від підтримки санкціями проти Росії за терор, фінансами для нашої соціальної стабільності у такий час, у час війни. І що не менш важливо, мотивацією для наших людей. Люди мають бачити і відчувати, що світ бачить і відчуває, через який біль проходять українці, щоб захистити для себе і для своїх дітей рівно ті ж цінності, якими насолоджується кожна вільна нація. Абсолютно справедливо. Знаєте, серед усієї маси дезінформації щодо цієї війни, чи то російської дезінформації, чи просто вигідних Росії наративів, є кілька особливо абсурдних, небезпечних тверджень. І серед них твердження, що допомога Україні, зокрема зброєю, чи допомога санкціями, нібито робить цю війну довшою та нібито не допомагає відновити безпеку. Певно, ви могли чути такі абсурдні твердження. Завжди важливо спростовувати їх, бо війна – це такий час, коли будь-яке ігнорування реальності розхолоджує та заважає закінчити війну. Реальність говорить саме за себе, а саме ми змогли суттєво зменшити масштаб цієї війни, перш за все завдяки зброї, яку ми отримуємо. І це факт. Близько 1900 міст і сіл української землі наші воїни вже звільнили за час після 24 лютого минулого року. Дійсно, нам належить пройти ще дуже-дуже непростий шлях до звільнення від окупації всієї території, але давайте не забувати, як все починається, як все починалося та що українці змогли пройти. Ми відбили російські атаки на наші північні регіони, столицю України. Ми звільнили значні території сходу та півдня нашої держави. Ми почали створення потужного повітряного щита, який може стати основою загальноєвропейського повітряного щита. І вже довели, що у Росії немає таких ракет, які не можна було би збити. Ми знищили в боях всю найбільш боєздатну частину російської армії. Путін тепер змушений принижуватись перед такими режимами, як в Ірані, щоб отримати зброю для продовження свого терору України. Росія, яка претендувала бути другою у світі, шукає допомоги у вигнанців. І цей очільник Росії вже настільки слабкий, що не здатен захистити навіть російські області від своїх же бойовиків. І якщо одного дня хтось на кшталт Пригожина або, наприклад, Кадирова пройде маршем прямо в Кремль, то не варто дивуватись, всі залишки російських боєздатних сил в окупованих районах нашої країни, а у тих, хто мав би гарантувати безпеку цьому режиму в Росії, немає мотивації реально битись за слабкого і неадекватного царя. Тому зараз ми маємо тільки нарощувати наш спільний тиск. Чим більше ми отримаємо такої допомоги, амуніції, зброї, чим сучасніше вона буде, тим більш чіткі контури нашої перемоги. Тобто тим більше скорочується масштаб війни на нашій землі, бо окупантів ми витискаємо. Оборонна підтримка дійсно порятунок свободи. Вона збільшує простір свободи і нормального життя наших людей. Я вдячний вам, я вдячний Болгарії за те, що ви на світлій стороні цієї історії, зокрема в оборонній співпраці. І чим більше буде нашої політичної єдності, зокрема у сфері європейської та євроатлантичної інтеграції, тим більше буде сипатись оточення російського диктатора, і тим слабшим буде він. Жодна з його амбіцій не справдилась, і ми маємо підтверджувати на кожному з етапів нашого шляху, що амбіції російського режиму так і не справдяться.
Вільнюс зараз – один із ключових етапів. Саме там можна і треба довести, що у російських режимів, якими вони не були, більше не буде права вето на вільний вибір націями Європи свого майбутнього. Україна обирає альянс. Двері НАТО відкриті, а отже час запросити, увійти, коли Україна обирає своє майбутнє самостійно, і наш вибір дійсно працює. Це означає, що вся Європа обирає і завжди обиратиме своє майбутнє без зовнішнього примусу. Теперішній російський режим – останній поневолювач націй в Європі. І це також факт. І цей режим має програти як на полі бою, так і в політиці, щоб виграли всі люди в Європі. І третій аспект, будь ласка, завжди пам'ятайте про єдність. Єдність – це дуже важливо. Another thing. Cyber attacks. О, зараз включилось. Все-таки вони нас бояться, бачите? І третій аспект – це єдність. Це дуже важливо. А сучасна Європа не може собі дозволити розкіш внутрішніх протистоянь, внутрішнього розділення. Сьогодні рівно місяць, як в Болгарії діє новий уряд. І я щиро бажаю цьому уряду, я щиро бажаю йому міцного фундаменту суспільної єдності, а отже можливості нарощувати вашу силу, ваш вплив, виходи для Болгарії в Європі та усьому світі. Майбутнє для свого народу завжди доводиться виборювати. А щоб вибороти, потрібна єдність, на яку ти і спираєшся. І хай все у вас вдасться. Україна ж підтримає вас завжди. І завжди буде вам вдячною за те, що ви допомогли нашому захисту. Я дякую вам за увагу. І дякую прекрасній Софії. І дякую, що ви приймаєте нашу делегацію. За те, що відноситесь до наших людей. Так, мені здається, як до себе, як до своїх близьких, рідних. Це так важливо. Це тримає. І щось всередині, мені здається, щось таке є. І тому я вам за це вдячен. Слава Україні! Слова, пане, дякую за сильні слова, пане президент. У нас дуже обмежений час для всіх питань. Прошу всіх колег та людей, які хочуть задати питання, бути максимально короткими і з дуже точними питаннями, щоб ми мали більше часу для більше питань. Перше питання. Болгарське національне телебачення. Прошу вас. Тоня Дімітрова, Болгарське національне телебачення. Питання до вас, пане президенте. В одному з інтерв'ю ви говорите, що українська контрофанзива заповільнилася, тому що заповільнилися доставки зброї. В тому сенсі зміна політики уряду щодо поставок зброї для України через треті країни до прямих доставок, якою рішучою вона є і від чого воно залежить для вас? Дякую вам. Кейде. It's working. It's working. There you go. Дякую за запитання. Ну, а по-перше, я хочу, щоб я був дуже чітко зрозумілим, що таке уповільнені кроки в контрнаступі. Ви повинні зрозуміти, що багато абсолютно різних
речей і різних причин. Іноді це не уповільнення доставки тих чи інших тієї чи іншої амуніції. Наприклад, Росія мінує наші поля, і було заміновано все. Сільськогосподарські поля, ліси. Ви знаєте, що наші люди, їм просто навіть діточок, вибачте, діточкам відривала кінцівки через те, що заміновано все вщент. І вони мінували всюди. Навіть та територія, яка окупована ними, вони її мінують. І немає там ніяких обмежень. Діти бігають, гуляють, і не всі, на жаль, виживають. Ось що вони роблять. Їм все одно. Тут окремий аспект, ми можемо говорити, який це має вплив на зниження агропромислового об'єму України, а значить це збільшення об'єму голоду в світі, у будь-якому випадку. Але зараз не про це. Ми говоримо про те, що які причини. Ось вам приклад. Щен замінована територія, а наші хлопці повинні йти вперед. Вони не можуть просто йти вперед від особливої техніки. І цієї техніки дійсно мало. Є держави, які є нейтральними, є держави, які довго думають, є бюрократичні процеси, є багато всього. Ви знаєте, просто багато всього. Ми реально стоїмо перед таким глобальним багатогранним викликом. І це факт. І ось вам одна причина. Йдемо, бо йдемо пішки, розміновуючи, а потім іде техніка. Це різниця йти пішки або їхати технікою. Далі у вас є дефіцит. Деякий дефіцит є техніки. Знов таки, якщо немає техніки, ви не можете своїх людей просто кидати, як м'ясо. Так не може бути, бо воюємо ми за що? За людей, за права, за свободи. Тому як можна кидати людей? Кидати просто гинути. Це робить Росія. І у них дійсно держава, в якій не жаліють всі ці мільйони людей. Але це їх вибір, вибір їх президент, а їх президент обрав таке життя для своїх людей. Ми так не можемо. Є третя причина, знаєте? Люди дивляться на внутрішню політику своєї держави. Люди дивляться, чи суспільство сприймає підтримку Україні, чи ні. І тут так буває. І в Європі навіть, хоча Європа дуже близько. І це говорить про те, що потенційна загроза також дуже близько. Але ти це не оцінюєш. Ти це не розумієш, поки до тебе не зайшли в квартиру і не вбило когось з твоїх родичів. Ти це не спроможний оцінити. Я вам наведу приклад. Давайте чесно. Чи сприймали ви в Болгарії, я думаю, так само, як і у нас в Україні, як у всьому світі, коли десь там, на іншому континенті, летіла ракета. Чи сприймали ми це так боляче? Ні, на жаль. Це правда, це не про цинізм. Це про те, що нам завжди здається, війна, вона десь там, і трагедія ніколи не доповзе, а вона доповзе. Розумієте? Да? І тому ось вам ще одна причина, коли ми дивимося на наші суспільства і бачимо, що, наприклад, суспільство роз'єднано, і половина суспільства каже, ми підтримуємо, наприклад, уряд, а друга половина каже, що ми не можемо підтримувати, наприклад, на іншому рівні лідерів. І тому починають політики вагатися. Вагатися чи давати. Вагання що це? Час. Час що? Втрата людей. І тому, коли я кажу уповільнення, ми не можемо, розумієте, ми на цю тему можемо говорити довго, сказали відповідати коротко, але я хочу вам пояснити, коли була одна лінія замінування, один рубіж оборони, і це було кілька місяців тому, нам потрібно був відповідний об'єм для військової деокупаційної операції. За час, поки воно все йшло, і ми ламали ті причини, про які я тільки що сказав, з'явились другий рівень. За час, коли все дійшло, з'явився третій лінії. По три лінії оборони, три рубежі, три лінії мінування. Ось вам і все. Чому щось уповільнюється? В цьому сенсі слова треба не втратити дві мотивації. Перша мотивація – всередині держави, бо не можна сидіти в окопі рік і чекати снаряди.
це факт. Не можна воювати в окопі. Це складно. Це демотивує будь-яку енергійну людину. І друге, не втратити мотивацію партнерів. Все. Ці дві причини призведуть до деокупації наших територій. Якщо ми втратимо один із цих двох елементів, ми втратимо ініціативу на полі бою. А це значить, що це буде стагнація. Дякую за відповідь. Наступне запитання. BTV. Прошу до слова. Добрий день. Знову питання до президента Зеленського. Я дозволю собі задати таке питання, воно буде одне, але я змішаю там два питання в ньому. Чи дасте відповідь на таке просте питання? Чому ви приїхали саме сьогодні і зараз до Болгарії? Яка була основна ваша мета? Чи ви досягли її? І як ви пояснюєте, це сильний розділ серед болгар? Проросійсько налаштовані і, скажімо, таким чином, проукраїнські налаштовані. Почекайте. Я ще не відповів. I'm sorry. Тобто, давайте з першої частини, ви сказали, у мене одне питання, з двох складових, ні, у вас два різних питання. Тому давайте спробуємо. Чому я тут? А через дефіцит наступних речей. Дефіцит відповідної зброї. Другий дефіцит – це дефіцит часу. У нас сьогодні були дуже важливі діалоги про енергетику і про енергетичну безпеку. Ми пройшли зиму без світла. Часу немає. І ми дуже хочемо, щоб ми вирішили ці питання. Я дуже хочу, щоб нам вийшло зробити сумісні проекти. Вони дуже-дуже важливі. І тому що в Європі не відчувався так дефіцит електроенергії, він відчувався тільки ціною. Це ніщо, повірте мені. Коли немає електрики, коли в лікарнях відключаються відповідна техніка і люди просто вмирають через те, що їх не можна оперувати. І коли немає, наприклад, електрики, то у вас немає води просто. Насосні станції не працюють, нічого не працює. У вас просто немає питної води. І люди п'ють технічну воду. І я просто хочу сказати, що такі виклики можуть бути навіть там, куди не прилітають ракети. Так може бути. Тому що атак дуже багато. У нас були потужні кібератаки різного характеру, не тільки ракетні, на нашу атомну енергетику. І це дуже важливо. Ми сьогодні можемо працювати з атомною генерацією, ми можемо ділитися досвідом. Я вважаю, що це важливо. І на це питання. І я хочу вам сказати, треба дуже багато часу, щоб зрозуміти, що війна, викликана Росією, викликала абсолютно невипадковий дефіцит всіх тих речей, про які я говорю. Навмисно. Це не результат війни. Є помилковий. Це я потрішки зараз перейду до другого питання чи другої частини. Це помилково. І я вважаю, що помиляються деякі представники вашої влади. Помиляються. Або, я можу сказати, я не згоден. Не війна викликає енергетичний дефіцит, харчовий дефіцит. Ні, це брехня. Причому тут війна? Людина ставить завдання для того, щоб, наприклад, блокування Чорного моря,
Безпека в Чорному морі – один з аспектів, про який ми повинні тут говорити. Для чого людина блокує Чорне море? Для чого? Він не спроможний захопити нашу Одесу. Ми підбили велику кількість російського флоту. Вони не спроможні висадитись в Одесі. Не спроможні. Вони це чітко знають. Тобто блокують для чого? Це не частина війни. Це частина їх операції викликати дефіцит продуктів в світі. Зробити штучний голод. Я підкреслюю, штучний, тому що у нас в Україні були мільйони тонн продукції, яку ми хотіли віддавати безкоштовно просто людям Африки, Азії, просто тому що, що ти з ним будеш робити, якщо ти не можеш його вивезти, ти хочеш віддати, це не про бізнес, це було про просто допомогти людям і допомогти нашим фермерам, тому що фермери готові були безкоштовно віддавати харчову продукцію. Чому безкоштовно? Тому що вони повинні віддати, тоді вони будуть бачити, що в наступному році, що зараз знов посівна, наступному році буде врожай, і він буде потрібен іншим державам. А якщо ти не можеш вивезти, де все це зберігати? Де зберігати цю продукцію, якщо все у вас забита продукцію, яку ти не можеш вивезти через блокування Чорного моря? Що зробив далі Путін, коли він заблокував Чорне море? Він вивозив свою продукцію, він втратив конкуренцію, він підняв ціни. Тобто не війна викликала дефіцит і голод, а рішення прогнозовано, спровоковано і розроблено Росією. І так само з електрикою. Я хочу, щоб всі подивились на дуже важливий момент. Ми, маючи профіцит електроенергії по дешевій ціні, підключились до мереж Європейського Союзу навіть у час війни. Вони захопили Запорізьку атомну станцію, 6 блоків, це третина нашої генерації атомної, третина. Вони захопили 30%, що зробили? Відключили. Відключили, щоб виник знов дефіцит в Україні. Давайте добре забудемо про Україну, у нас війна. Не тільки. Ми припинили давати Європі дешеву електрику, яку ми розпочали давати. Що це було? Це не війна, це одна людина викликала. Ось вам друга криза. І таких криз, їх дуже багато. І тому, коли ви запитуєте, чому так розділено, ну тому що суспільство обирає собі лідерів. Лідери із суспільства. Лідери не мають права розділяти суспільство, особливо в часи викликів. Це не про політику. Це просто про це жах, це брехня, це просто безпринципність. Не можна. Багато викликів. Ковід був викликом. І після ковіду війна на території України. Багато викликів. І тому, коли, зрозумійте, один з лідерів або одна, є різні держави, каже, що треба допомагати, а інший лідер, який має вплив на 20%, 15%, 30%, неважливо, має доступ до медіа, каже, що не потрібно, люди дивляться. Один раз дивляться, думають, інший раз починають прислуховуватися, а коли їм щоденно в новинах говорять про це, вони починають це вірити. Це і є глобальна, до речі, проблема населення Російської Федерації. Вони вирішили не аналізувати нічого, а повірити в цю дезінформацію. І ці 30 років цієї дезінформації призвели до того, що вони просто вірять в режим фашизму. Ось що відбулося. Аналізувати. Наш мозок дає нам можливість аналізувати, не всім вірити, аналізувати. Ну і якщо бути дуже прагматичним, давайте чесно. Поки війна в Україні, війна на іншу територію не піде. Ну це ж факт.
Ну, якщо деякі лідери дуже прагматичні, то хоча б з цієї точки зору треба підключити твій мозок. І це зрозуміло, що поки українці воюють, так допомагай їм. Бо інакше є вирогідність, що війна прийде до тебе. І не треба гадати, що буде у тебе. Подивись на Україну. Благодаря за емоціональний відповідь, господин президент, колеги. Дякую за емоціональну відповідь, пане президент. Колеги, дуже прошу короткі запитання, щоб у нас було питання. Я знаю цей журналістський трюк задати один запитання, а там ще всередині три. Тому я закликаю саме до цього. Євгеній Генчі, Нове телебачення. Чи ви очікували діалог з болгарським президентом, щоб він пройшов саме таким чином? І чи ви відчули з свого боку болгарську політику щодо України? Я вважаю в цілому, що те, що ви ставите таке запитання, і це будуть показувати по телебаченню, це говорить про те, що ви демократична держава. І я вважаю, що це найголовніше. Це найголовніше. Не можна жодному лідеру надавати можливість... Жодній людині не можна надавати можливість мати тільки свою точку зору. Жодному. Тому що завжди знайдеться хтось, хто розумніше за тебе. Я сьогодні спілкувався з президентом. Він висловив свою думку щодо підтримки зброї. Я хочу одразу зауважити, що в усіх інших аспектах щодо енергетики, формулу миру, тощо, треба сказати, у нас було повне розуміння. Що стосується аспекту допомоги в обороні України, у нас різний погляд на речі. Він вважає, ні, це ескалація, давати Україні допомогу. А я вважаю, ні, це захист. Це абсолютно, це різна філософія. Я не буду критикувати президента, я в гостях. Я поважаю вашу державу, я поважаю ваш вибір. І це, мені здається, головне, що ми спілкуємось. Я думаю, важливо, що... Ми спілкуємось, і незважаючи на те, що я приїхав на запрошення прем'єр-міністра, і мене запросив саме прем'єр-міністр, і тим не менш я зустрічався, тому що я ще раз кажу, я поважаю всі ваші інституції і всіх ваших лідерів. Я сьогодні йому привів, він сказав мені, він як головнокомандувач, верховний головнокомандувач, він не може... дійсно не може допустити, щоб було зменшення зброї у його армії. І тому це причина не підтримки нас. А я сказав йому відверто, що вашої зброї, якщо ми ляжемо, а Росія піде далі, вашої зброї не вистачить, якщо її буде в 5 разів більше, ніж у вас вона є. Не вистачить. Ну просто це неможливо. Не тому, що я не хочу принижувати нікого. Я не принижую армію Болгарії. Я просто кажу, нашої зброї також не вистачало. Нам допомагали партнери. Неможливо просто. Розумієте? Росія, нащадки всього того, артилерій, всіх цих снарядів, всіх цих старих танків, тощо, всього Радянського Союзу. Всього Радянського Союзу, воно більше всього залишилось у них. Це були великі запаси. І тому це складно просто боротися з такими запасами. Так, ми їх зменшили,
в десятки разів. Але якою ціною? І тому деякі держави, наприклад, як Балтійські держави, наприклад, як Польща, до речі, Польща, у неї потужна армія і велика техніка, а велика кількість, вони почали нам давати все, що в них є, тому що вони розуміють, що не вистачить. Розумієте? Просто не вистачить. Тому ця логіка не працює. Зменшена на складах, збільшена на складах. Ми говоримо про деякі цифри, скажу вам відверто, з нашими партнерами. Болгарія не виключення. Я говорю про допомогу і дуже радий допомозі, яку, наприклад, ми беремо, щоб ви зрозуміли кількість снарядів. Це велика допомога, я дуже вдячен. І прем'єр-міністр це знає, це, я дуже вдячен. Але нам це на 5 днів. Розумієте, да? Що це війна, що це за апетит цієї трагедії? Тому ми воюємо, тому що ми хочемо відновити просто наше життя. Ми боремось. Якщо б ми хотіли воювати, ми були б на території Росії. Ми хочемо просто вижити. І тому просимо про допомогу. Колеги. Шановні колеги, прошу. Тут є представники різних організацій громадянських. Я знаю, що в них теж багато є запитань. Я бачу, що зараз є. Я побачив пані Олену Шопову ще до початку події. Мені зробило враження її шикарне вбрання. Пані Шопову, прошу задайте ваше запитання. З правої сторони є мікрофон. Будь ласка. Добрий день, господин президента. Це Олена Шопова. Серйозно? Серйозно. Да. І ми навчалися разом в університеті. Ми з вами навчалися? Да. Я знаю вашого батька. Ну, тільки навчалися. Тільки навчалися. Ми дуже чекали вас тут, в Болгарії. Я дуже вам дякую, що ви завітали. Цей візит дуже важливий для Болгарії, для болгарської громади. І я хочу вас спитати таке питання. Війна... Вибачте, я переходжу на болгарську. Да. У мене є приклад, будь ласка. Дякую. Да. Війна Росії зрешту України. Росії проти України показала всім, що система безпеки, яка існувала в світі, вже не працює. Не працює для України, не працює для цілого світу. Держави і світові лідерки, вони просто здали позиції, не можуть зупинити агресора. І нам всім ясно, ця система має бути зміненою. І не треба нам чекати кінця війни. Як ви бачите роль України і Болгарії в цих змінах? Дякую вам. За запитання. Мені здається, що всі ці зміни вже відбуваються. Я вважаю, що незважаючи на те, що ця війна – це страшна трагедія, історична, без будь-яких «але», це трагедія, яка призвела до страшенних жертв. Європа об'єдналась, як би там не було. І я думаю, що це зміни, тому що це безпековий фактор, який дуже важливий. Навіть ковід так не об'єднав світ, тому що, ви пам'ятаєте, було
були дуже неправильні відносини між державами братерськими і сусідніми, коли я тобі не дам вакцини, а чому цій державі. Було нечесно, було дійсно нечесно. По різних причинах, не хочу оцінювати. Тим не менш, світ переміг ковід, як би там не було. І це прекрасно. А коли почалась війна, світ об'єднався. Україна на це вплинула. Я би сказав, що Україна дуже зміцнила і альянс НАТО, хоча, чесно, ми, відверто кажу, ми ображаємося, що ми вважаємо, що ми заслуговуємо своє місце серед альянсу. Це ж не питання, що це серед альянсу, а питання серед рівних. Тобто, дивіться, що таке кандидатство в Євросоюзі, яке нам дуло, яке нам надали? Що це? Це технічний крок. Ти не в Євросоюзі ще. Ти не, але до тебе таке ставлення. Тебе бачать. Тебе бачать, це мотивує людей. Мотивує людей всюди. Працювати в Україні мотивує людей воювати на фронті. Заради чого? Конкретного, зрозумілого майбутнього. Так само хотілося б і в НАТО. Так, ми розуміємо, в НАТО будемо за кілька років або після війни. Як вирішать члени Альянсу? Але якщо вони бачать, треба давати сигнал, щоб знов-таки мотивувати Україну захищати Європу. Це не така висока ціна за таку війну і за такі страждання мотивувати Україну і допомагати їй. Але тим не менш, всі об'єднані, з'явились Рамштайни, з'явилась реакція, по-перше, вперше в світі така об'єднана реакція такої кількості країн, санкційна реакція. Можна сьогодні говорити, які санкції працюють, які не працюють. Сам прецедент важливий. Важливий. Ніколи на агресію в світі світ так не реагував, як об'єднано. Тому Україна об'єднує світ. І це факт, я так вважаю. Як так вважаю. І це говорить про те, що інституційно інфраструктура безпеки після цієї війни буде іншою. І вона буде залежати від голоса свободної держави, а не від території і кількості зброї, яка знаходиться на території цієї держави. Це також дуже важливо. Кожен голос потрібен, кожен голос цінний. І зверніть увагу, будь ласка, на вашу державу. Зверніть увагу на Болгарію. Були різні політичні течії, скажімо так. І зараз існують, і це демократія. Знов-таки, багато різних напрямків, це демократія. Що важливо? Незважаючи на кількість тих, хто проти, більшість об'єдналась. Та коаліція і той уряд, який у вас є, він об'єднався. І об'єднався, ми спілкувались з людьми, які сьогодні разом в коаліції, які б ніколи не були разом, як вони сказали, але вони об'єднались заради своєї держави, бо вони вважають, що Болгарія ризикує, якщо Україна програє. Все. А який факультет? А? Бухгалтерський облік. Після і аудит. Після війни повертайтесь в Україну. Буде багато інвестицій. Нам потрібен чесний аудит. Колеги, тут. Колеги з делегації президента Зеленського нам ми дали вже знак, що ми вже 6 хвилин просрочили. Тому є тільки одне порушення протоколу. Одна дитинка хоче подарувати свою квіточку. Прошу тебе, йди сюди. Зараз твій час. А всім вам, пані і панове, колеги, дякую. Госпожи и господа,
пані і панове, це кінець нашої події. Дякую вам всім, пане президенте, пане прем'єр-міністр, віце-прем'єр. Я вам безкрайно вдячний за все те, що ви робите, пане прем'єр і пане президент. Бажаю вам успіху і бажаю вам швидкого завершення цієї жорсткої, страшної війни.